Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Міжнародний день незрячих щороку відзначається 13 листопада у цілому світі з метою, щоб привернути увагу суспільства до незрячих людей. Сьогодні про це ми поговоримо з Іриною Базилевською, директором Тернопільського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, та Олегом Войтовичем, головою Тернопільської обласної організації Українського товариства сліпих. Вітаю вас. Добрий вечір. Розпочнемо. Скільки людей з вадами зору є на Тернопільщині? Ну, наразі, на теперішній час, на Тернопільщині налічується понад 1500 осіб, які мають проблеми з зором. Ну, якщо говорити щодо в цілому статистики, то в Тернопільській області налічується більше 56 тисяч інвалідів в цілому різних нозологій. Ну, і, як бачите, в тому числі люди, які мають проблеми з зором. Це є, ну, скажімо так, досить велика кількість людей, які потребують не значної уваги, але людської, духовної, душевної і просто розуміння суспільства. От, власне, з якими основними проблемами зіштовхуються люди з вадами зору в Тернополі? Розкажіть, будь ласка, пане Олеже. Ну, люди в Тернополі зустрічаються з вадами зору, зустрічаються, я б сказав, з великими проблемами. Давайте візьмемо такий, розглянемо абстрактний випадок. Людина в працездатному віці втрачає зір. Що вона перш за все робить? Ну, пролікується, отримала групу інвалідності на комісії МСЕК, і далі вона замикається в чотирьох стінах, намагається створити якийсь свій особистий світ, знайти собі опікунів. І тут дуже важливо, щоб знайшлась людина чи організація, як в даному випадку наше Українське товариство сліпих, яка покаже, переконає, допоможе, розкаже, що сліпота – це не втрата життєвої діяльності, а просто спосіб життя в інших умовах. Яка допоможе якнайшвидше перейти от той психологічний бар'єр людині, від того вчорашнього, що було, до сьогоднішньої реальності. І коли б людина вже сформувалася, чи закінчується формування розумного ставлення до сліпоти, людина виходить з дому, намагається піти в аптеку, до лікаря, оплатити комунальні послуги, інші якісь свої справи залагодити. І вона тут зустрічається з великими проблемами. Перша проблема – це транспорт. Не знаю, може хтось бачив, як людина з залишком зору очікує транспорт. Вона стоїть на початку зупинки. Вона не бачить, який номер маршрутки, який підходить. Потрібно, щоб він зупинився, вона підійде, збоку подивиться. Під'їжджає маршрутка. Та людина біжить за маршруткою до середини зупинки, щоб подивитися на номер. Не та маршрутка, вона вертається назад. Під'їжджає друга, це саме повторюється. І, на жаль, ну, це рівень нашої свідомості, нашої культури на сьогоднішній день. На зупинці це викликає сміх. Замість того, щоб підійти до людини, взяти за руку, спитати, посадити. Далі людина йде. Йде вона по тротуарі. Скільки стелажів тепер стоїть, отих рекламних стелажів на тротуарі? Людина наштовхується, перекидає ті стелажі. Часом почує свій адрес таке, що вона не повинна почути, не розуміючи того. Далі, в нас ще така проблема в місті. Тротуар на тротуарі. Ну, він вже побудований, вже нехай буде. Ну, то зробіть жовтою фарбу і полосу на бордюрі того другого тротуару, щоб людина бачила, щоб не падала з того другого тротуару. Дякуємо. А от якщо говорячи про людей, які народилися з вадами зору, де вони зараз навчаються? От, де вони ходять в садочки, потім в школу? Це спеціальні заклади? Ну, наразі в нас в Тернополі є і спеціальні заклади, і на сьогоднішній день ми радо можемо сказати, що на Тернопільщині, як і всюди в Україні, впроваджується, ну, скажімо так, така система навчання і можливості введення в суспільство людини, яка має вади зором, взагалі в загальне середовище, і вже від самого початку, від можливості входження в суспільство, дитина адаптовується в
середовищі в загальному. Це так звана інклюзія впроваджується на сьогоднішній день, вже починаючи з дитячих садочків. Тобто дитина починає розуміти, наскільки їй треба, можливо, долати в більшій мірі перешкоди, які ставить перед нею життя, і ну, можливості для здобуття освіти і знання в цілому історії і можливостей своїх. І так само разом з тим інші діти, які, ну, якби, скажімо так, починають спілкуватися з дитиною, яка має певні проблеми, в самого маличку вибудовують в собі розуміння, ну, якогось співчуття, розуміння надання підтримки, допомоги ближньому. Тобто, ну, от це зараз впроваджується, це ефективно і активно реалізовується навіть от в наших навчальних закладах. Таке є, і ми радо бачимо, що і дітки, і ті, які мають проблеми з зором, і ті дітки, які просто, скажімо так, в класі починають розуміти, що проблеми з зором – це не є якісь проблеми великі, заради чого, наприклад, можна потім посміхатися, от як ми говорили, що ми можемо в нашому дорослому суспільстві споглядати, що ну, не навчалося так, не було такого поняття з самого маличку розуміння того, що є хтось трошки, може, в чомусь не такий, як ти, але ти, можливо, можеш бути кращим за рахунок того, що ти зрозумієш проблеми чиїсь. Зараз пропоную переглянути коментар вчителя-дефектолога. Займаюся сліпими і слабозорими дітьми. Їх у нас троє зовсім незрячих діток. Хлопчик в першому класі, двоє діток в другому класі. І одна дівчинка дуже-дуже погано бачить, і троє слабозорих діток. У нас тут все для них зроблено, щоб їм було комфортно, затишно. Я не знаю, як це в інших школах, але саме в нашій школі вони забезпечені всім. Є підручники рельєфно-крапковим шрифтом, є прилади для письма шрифтом Брайля, є папір, є різні дидактичні матеріали, є машинки для друку шрифту Брайля, є озвучена програма на комп'ютері, дуже цікава, вони можуть працювати. Ну, коротше, для них все-все зроблено, щоб їм було комфортно. Діти до них відносяться дуже добре, доброзичливо. Ніхто, як кажуть, що обзивають, сміються, насміхаються. Навпаки, намагаються допомогти, намагаються їм ну, надати належну допомогу. І вчителі, у кожної дитини є асистент, є вчителя, він допомагає цій дитині. Тобто все абсолютно. Я вважаю, що їм тут місце. Чи є проблеми із влаштуванням дітей у дитячі садочки чи у школи загальноосвітні? Ну, таких проблем, в принципі, немає. Це вирішується, це питання. Якщо людина, дитина не може отак навчатися, то є спеціалізовані школи. Якщо тотально сліпа, наприклад, дуже гарна школа є у Львові, сота школа. Багато наших випускників, які вчилися, дітей з Тернопільщини, поступають в Львівський університет. От чи просто влаштуватися на роботу людям з вадами зору або сліпим? Ну, не дуже просто. Це питання складне, ми постійно його вирішуємо. Ми намагаємося працевлаштувати людей не тільки в нашу систему. Тепер вже дуже добре, що наше підприємство запрацювало в Березовиці, так. Але, крім того, поза системою ОТОС, і так як наша область, на щастя для нас і для людей аграрна, то дуже багатий, дуже великий відсоток, десь 60% працевлаштовані в сільському господарстві. Далі йдуть приватні підприємства, отакі інші організації та й таке. Але це переважно сезонна робота. На постійну роботу менше люди працевлаштовані. От які основні професії опановують люди? Ну, на підприємствах то складальники. І далі в сільському господарстві там різноробочі, їздові та інші отакі. І в комерційних структурах працюють. Це ремонтники, ну це переважно на Козівському цукровому заводі. Пропоную послухати коментар заступниці керівника центру зайнятості.
люди з інвалідністю, які погано бачать або зовсім не бачать, вони дуже рідко звертаються в службу зайнятості. Ну, за останні роки в нас на обліку перебувало 2-3 людини. Був такий один випадок, це був хлопець молодий, який приходив, його супроводжувала мати, але він навчився на масажиста і був працевлаштований. Люди, які не бачать або погано бачать, вони можуть до нас прийти, отримати інформацію від наших фахівців. Вони можуть самостійно прослухати аудіофільми, такі аудіозаписи є, де є вся інформація про послуги служби зайнятості. Вони також можуть скористатися відповідною літературою, брошурами, буклетиками, які написані шрифтом Брайля, і вони самостійно можуть почерпати звідти інформацію. Роботодавці подають вакансії, і вони зазначають, якщо це вакансії для особи з інвалідністю, і вони зазначають тоді, що це вакансія для особи з інвалідністю. Але тоді треба дивитися і пропонувати роботу, чи підходить та робота, тому що кожна особа з інвалідністю, вона має програму реабілітації, де написано, яку роботу вона не може виконувати, то яку роботу не можна їй пропонувати, і цю роботу вона робити просто не зможе. Треба дивитись дуже індивідуально до кожної людини і до кожної вакансії, щоб підходило по нозології, по захворюванню, щоб там не було якихось протипоказань, які ще більше не усугубляли її здоров'я. Пані Ірино, можливо, хочеться ще так само зазначити, що законодавством України передбачено працевлаштування інвалідів в цілому. Тобто зобов'язує закон роботодавця працевлаштовувати людину з інвалідністю. І встановлено законом 4-відсотковий норматив від загальної численності працюючих мають працювати інваліди, люди, особи з інвалідністю. І незважаючи ні на що, як було сказано, що дуже мало активність людей з вадами зору. Тобто людина вважає, що раз я погано бачу, отримую пенсії і мені достатньо. Окрім того, ще теж в нас були випадки по досвіду, що люди брали надомну роботу, тобто клеїти от бумажні пакети, так само відповідно конверти складали і клеїли папки картонні. Тобто можна шукати і треба про то говорити. І от дякуючи і вашій передачі, я думаю, що почують люди про те, що необхідно і як роботодавцю шукати можливість допомогти і підтримати цю людину для того, щоб вона соціально себе почувала більш значущою. І так само ж і самим людям, які мають певні вади, і не всі ж тотально сліпі, є слабозорі люди, є люди, які здобувають професію. І не тільки у Львові, а й в нас є в Теребовлі школа, яка надає свої послуги слабозорим діткам. Так що треба намагатися всім спільно, принаймні, бути корисним один для одного. Як людині, яка має проблеми з зором, так і людям, які можуть надати певну допомогу і певну роботу для того, щоб людина могла отримати ще додаткові кошти до пенсії. Пане Олеже, на вашу думку, чому менше тут звертаються? Тут питання поставило, чому люди рідко звертаються в центр зайнятості. Та очевидно тому, що вони мають свою організацію, тобто приходять до нас більше, ніж центр зайнятості. Тут теж питання в тому, питання в адаптації людини до того середовища, інтеграції в середовище. Чомусь вона рахує, що краще прийти в свою організацію, це простіше, тут зрозуміють, тут поможуть по можливості, чим іти те зряче довкілля в іншій організації. Ну, я не знаю, я пояснюю тільки тим, що це ще недостатня адаптація до того, до життя в зрячому довкіллі, недостатня інтеграція в зряче суспільство. Ну, так тільки можна пояснити оце. Продовжу думку, це звичка от власне нашої ментальності і того розуміння, яке ще йде з тих давніх радянських часів, коли інвалідів у нас не було, і тільки виключно в Березовиці було одне підприємство Українського товариства сліпих, яке безпосередньо в закритому, скажімо так, своєму середовищі надавало ту роботу, яку могло надати. І ні в якій мірі людина з вадами зору не мала права якогось вибору, пошуку,
руку і так далі, то не розвивалося. Тому на сьогоднішній день наше основне завдання, як нас, тих людей, які працюють з цими людьми і можуть надати якусь відповідну консультацію, чи допомогу, чи підтримку, так і вас, як телебачення, більше розказувати, пропагувати про те, що є такі проблеми, але вихід завжди є. Якщо ми дружно або просто людина має бажання і має активність для того, щоб зреалізувати себе. Так, а вашій увазі ми пропонуємо коментар Чехонової Євгенії, колишньої вчительки української мови, яка, незважаючи на свою ваду зору, стала заслуженим вчителем України. Я працювала більше як 30 років в школі для сліпих і слабозорих. А звання... Я знаю, любила свою роботу, любила учнів, бо я люблю людей. Як ви ставитесь до того, що зараз відбувається інклюзія і дітки з порушенням зору або сліпі навчаються звичайними дітьми? Знаєте, з одного боку це добре, а з іншого це не дуже. Бо якщо ми пишемо крапковим шрифтом, це стукає, це заважає. Я писала дошкою, колись пам'ятаю, в університеті твір, то підійшов заступник декана та каже, скажіть, будь ласка, ви тихіше не вмієте писати? Це погане. А добре те, що діти можуть зрячі допомогти. От я була на святі в 29-й школі, на святі рідної мови. Мені діти допомогли, учні з 8-го В-класу, дівчатка, допомогли і до школи прийти, і додому. Я дуже задоволена і кажу, такі гарні, розумні дівчата. Саме тому і добре, що є інклюзивне навчання, що діти вчаться зі зрячими. Коли я вже працюю, вірніше, коли я вже не працюю, я вдома, то задоволена, що до нас приходить соціальна працівниця, до нас приходять із Червоного Хреста і посилають дітей з Червоного Хреста, знаєте, з такими невеличкими подарунками. Але не головне в тих подарунках, головне, що діти приходять з таким добром, з такою любов'ю, з такою цікавістю, з такою радістю. Ну, а ми цим тішимося. Я хочу просто висловити свою таку найкращу, найщирішу подяку всім зрячим людям за добро, за милосердя, за доброту, бо сьогодні Міжнародний день доброти. Якраз збігся з Міжнародним днем незрячим. Спасибі тобі за тепло, за ласку, за свята в мій будень. Спасибі за все, що було, що є і що віриться буде. Спасибі за слово просте, за правду святу, мов неділя, за серце, в якому цвіте чуття, що на третіх не ділять. Чи виникають проблеми з доступом до книжок, написаних шрифтом Брайля? Так, виникають проблеми з доступом до книжок шрифтом Брайля. Їх тепер дуже мало. Наша обласна наукова бібліотека має деякі книги тепер шрифтом Брайля. Вони там виграли якісь проекти, і то добре, що є. Шрифтом Брайля проблеми виникають з озвученою літературою, це вже легше. Є бібліотека для молоді на Новому світі, там можна записати собі любу літературу за бажанням. Одразу пропоную коментар працівників Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки про проект, яким вони допомагають незрячим людям. Дейзі бібліотека, головна мета цього проекту – адаптація україномовної навчальної літератури і художньої літератури для учнів і студентів шкіл, які мають глибокі вади зору. Сам формат DAISY, в перекладі з англійської, це цифрові доступні інформаційні системи, це особливий формат аудіокниг, який характеризується високим ступенем компресії даних, структурованою розміткою, зручною системою навігації, для нього характерна
багаторівнева система пошуку, коли користувач може знайти в будь-який момент потрібний йому розділ, параграф, сторінку і фразу. Він може, має можливість подавати різні види інформації в межах цього формату. Ну і потребує для користування ним спеціального програмного забезпечення і апаратури, зокрема Daisy Player. Вже третій рік, як наша книгозбірня на базі відділу міського абонементу долучилась до реалізації цього проєкту. Наша книгозбірня є своєрідним інформаційним координаційним центром в нашому краї з реалізації цього проєкту. На наш заклик відгукнулося десь біля 20 чоловік, волонтерів, люди різних професій, різних вікових категорій. Начитано приблизно десь близько півтора десятка книжок. Процес і дуже тривалий, тому що бракує фахівців для опрацювання і конвертації цих аудіованих книжок. Ось тут є книжки, які вже увійшли до бібліотеки Дейзі, які вже конвертовано. Наша працівниця Надія Білянська начитала Дікінса «Різдвяна пісня». І хочу зазначити, що тернополянин, поет-пісняр, на жаль, вже покійний Сергій Сірий теж начитав книжку близько 300 сторінок. Ці книжки дуже дорогі. Одна книжка приблизно коштує десь до 400 гривень. Ну, але в нашій бібліотеці вони є, і ми завдячуємо благодійній організації фонду «Родини Нечитайло». Запрошуємо долучитися до проєкту тернополян, студентів, всіх бажаючих. До нас надходять книжки шрифтом Брайля, тобто це книжки рельєфно-крапковим способом виготовлені від благодійної організації фонд «Родини Нечитайло». На сьогоднішній день ми отримали вже 29 назв цих книжок. Книжки різноманітної тематики, є дитяча література, є література класиків, зокрема українських, і є література сучасних українських авторів. Ще в яких бібліотеках є такі книги? Дивіться, в Тернополі дуже великий досвід має роботи з категорією незрячих людей. Власне, молодіжна бібліотека, що знаходиться на масиві Новий Світ. Якщо хтось когось зацікавить це питання, прошу звертатися до нас у відділення Фонду соціального захисту інвалідів. Ми маємо координати і номер телефону 52 11 81. Ми надамо координати, куди можна звертатися для того, щоб отримати літературу, як аудіо літературу. Вони мають дуже велику, скажімо так, запас і колекцію цієї літератури, яку подарували їм з Дніпропетровська, якраз людина незряча, яка майже все своє життя, скажімо так, займався, сам був, будучи незрячим, займався підбором і цих книжок. Тобто можна звертатися, можна отримувати, і навіть молодь, студенти часто як волонтери намагаються донести ці аудіокниги для користування незрячим. Пане Олеже, чи є заходи або клуби, які діють на постійній основі? Так, в наших організаціях проводиться культурно-просвітницька робота. В кожній організації є кімната дозвілля, де проводяться різні заходи, не тільки до знаменних календарних дат, але і щотижня, щомісяця. Зустрічі з інвалідами по зору, голосні читання, огляди газет, просто інші зустрічі, де людям надається посильна практична допомога у вирішенні повсякденних побутових питань. І наостанок, як звичайні тернополяни можуть допомогти слабозорим або сліпим людям? Ви знаєте, академік Філатов, людина всесвітнім ім'ям, свій час говорив, кожна людина повинна бачити сонце. Якщо це неможливо, то для того є ми, зрячі. Так що я прошу всіх наших зрячих тернополян, коли бачите, що йде людина з тростинкою, не завмирайте, не дивіться, як вона далі буде йти, а підійдіть, візьміть за руку, переведіть, допоможіть. Допоможіть на зупинці сісти в цю маршрутку, яку потрібно. Заберіть чи відсуньте просто з тротуарів ті рекламні щити. Будьте коротші, ввічливі. Пам'ятайте, що пам'ятати про те, що біля нас є людина, якій важче, ніж нам, ну це наш обов'язок, наш моральний якийсь критерій нашого життя. Пані Ірино.
Ну, я вважаю, що от Олег Павлович, власне, сказав в дійсності, так як от людина, яка щодня, щогодини спілкується з людьми, які ну, не просто десь один раз на рік чи там раз у півроку піднімають будь-які проблемні питання, а постійно. А наше, чисто людське, власне, якраз основне завдання – це розуміти і підтримувати, і намагатися не робити дива з того, що ми десь якусь хвилину подали комусь плече чи руку, чи будь-яку допомогу десь, скажімо так, надали. І разом з тим так само всім, скажімо так, керівникам підприємств, організацій, установ треба пам'ятати, що є поруч людина, яка в дійсності не бачить сонця, але має душу, має серце і живе, і хоче любові, хоче певних вражень від життя і бажано позитивних, а не негативних. Тому наша справа – бути добрими і намагатися бути розумними в своєму житті і знати, що вади здоров'я – це ще не вади, які можуть бути. Дуже дякуємо вам за розмову. Сьогодні у нас в гостях була Ірина Базилевська, директор Тернопільського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, та Олег Войтович, голова Тернопільської обласної організації Українського товариства сліпих. А ми з вами побачимось завтра. До зустрічі. Дякуємо вам.